Приватний підприємець із Меджибужа Летичівського району господарює на орендованій у пайовиків землі майже десяток років. І за цей час у фермера склалася чітка схема, що саме потрібно заробляти в ґрунт. На початку вирощував ягоди, але згодом зрозумів, треба змінювати напрямок роботи. Тепер чоловік вирощує картоплю, від якої не кожного року має зиск. Сіє столові буряки лише задля продажу насіння, але основною культурою вважає пшеницю. Нею здебільшого і розраховується з пайовиками. Хтось бере живі гроші, хтось бере зерно. Більшість беруть зерно. Більшість. Тому що люди живуть в селі, вони виживають з того, що тримають якесь там домашнє господарство. З молока, з м'яса. Фермер не дарма вирощує різні культури, адже у виробництві під відкритим небом, як звуть рільництво, як у лотереї. Ніяк не вгадає, що саме вродить і що матиме попит. Стосовно пшениці, то зерно купують завжди. А ще підприємець вирощує льон. Ця посухостійка культура – гарний попередник для зернових і добре продається. Млини купують пшеницю, ферми ті, що тримають, купують ячмінь. Льон десь хлопці купують, олію душать, можливо, на експорт. Вас не залежує ця продукція? Ні, не залежується. Минулого року фермер, як і всі сільгоспвиробники, добряче нахвилювався через посуху. А тепер в аграрників нові тривоги за озимину. Сніг почав падати пізніше, аніж вдарив мороз, але спеціалісти кажуть, рослини вистояли. Підтверджує це і обласна влада, котра має турбуватися за продовольчу безпеку регіону. По зернових культурах на сьогодні ми маємо картину, що 92% знаходиться посівів в доброму і задовільному стані. Тобто на сьогодні ми маємо перспективи гарного врожаю на слідуючий рік. Якщо, звичайно, не буде безсніжна зима, будемо мати, як кажуть, серйозну проблему. Запобігти на всі 100 серйозні проблеми, на жаль, не може жоден агроном. Але це не означає, що слід опускати руки. Зіткнувшись із мізерним вмістом вологи в орному шарі ґрунту торік, аграрії взяли на озброєння новітнє слово науки і техніки. Ми сьогодні спрямовуємо сільгоспвиробників на застосування вологозберігаючих технологій, тобто зменшувати прохід агрегатів, не пересушувати ґрунт, звертати увагу на посів ярих культур сортами більш посухостійкими, для того, щоб забезпечити максимальну віддачу по урожаю. А щоб хліба в новому році вистачило всім, озимини посіяли на значно більшій площі, що, на думку фахівців, дозволить зібрати достатній вал ранніх зернових культур і для внутрішніх потреб області, і для реалізації в інші регіони. Світлана Поробок, Володимир Паламар, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.